Доброго дня, друзі! Дякую, що ви з нами. Ми починаємо нашу вже шосту чи сьому трансляцію спільно з Освіторією МОН та ЮНІСЕФ, присвячену допомозі школам, вчителям і батькам під час карантину школи і COVID-19. І, власне, сьогоднішня наша тема присвячена такій важкій і водночас важливій тематиці, як освіта дітей з особливими освітніми потребами під час карантину. І ми говоритимемо про те, як взагалі організувати дистанційне і змішане навчання для дітей з різними особливостями розвитку, як співпрацювати в команді, які інструменти і методи можна використовувати, та, можливо, як можуть долучитися і допомогти з цим батьки. Сьогодні разом зі мною буде Олеся Яскевич, очільниця і засновниця громадської організації «Бачити серцем», яка займається інклюзивними проектами в Україні вже більше 5 років, точно? 6 років. І, власне, Олеся сама за професією педагогиня і корекційний педагог, так? І зможе поділитися досвідом, як в проєктах з дітьми з особливими освітніми потребами їхній команді вдалося реалізувати цей дистанційний і змішаний формат. Олесю, давай тоді почнемо, мабуть, саме з того, взагалі, як ви переходили з вашими проєктами школи, навчального центру під час оголошення карантину на дистанційний формат, які були труднощі, виклики, і водночас, можливо, які були важливості нові, і як ви з цим впорались? Дякую, дуже чудове питання, тому що якраз ось буквально сьогодні-завтра буде рівно рік тому, як ми наважились на саме онлайн-формат в роботі з нашою категорією дітей, підлітків та молоді, тому що ми працюємо з дітьми, молоддю, які мають комплексні порушення розвитку. І якщо б там 10 рік назад тому нашій команді, мені особисто, хтось сказав, що вас чекає дистанційна освіта, і ви будете проводити заняття в форматі онлайн, я б, ну, мабуть, дуже скептично до цього віднеслась. Рік тому ніхто б взагалі не повірив. Так, ну, як би да, но ні. Але ж минулого року, коли вже з'ясували, що ми перейшли в формат карантину, і наскільки це буде, ну, займе часу, ніхто не мог сказати, ми зрозуміли, що потрібно щось дуже швидко робити, тому що ми не могли собі дозволити піти на карантин на тиждень, на два, на місяць, тому що всі ті здобутки, всі ті успіхи, які досягли наші учні, вони просто б зійшли на нівець. І, звичайно, що для нас, і для команди, і для наших батьків, з якими ми співпрацюємо, і для учнів, це був дуже великий виклик, тому що нам потрібно було, в принципі, змінити все, не змінюючи нічого. Тобто для наших учнів мало все залишатись так, як було в форматі офлайн, але ми мали навчатися в онлайні. Я уточню тут, що діти, яких ви навчаєте, переважно не навчаються в звичайних школах. На жаль, поки що в нашій державі вони не навчаються, але я думаю, що ми до цього прийдемо. Ще раз кажу, що це діти, підлітки та дорослі люди з комплексним порушенням розвитку. Це коли у однієї дитини або підлітка водночас кілька порушень. Дитина може не розмовляти, вони можуть бути порушення зору, порушення слуху, можуть бути інтелектуальні порушення, ДЦП, і тобто це може все бути однієї дитини. Звичайно, що з нашої категорії у нас був такий дуже великий виклик, але нам знадобилось, мабуть, тиждень дуже такої кропіткої роботи для того, щоб адаптувати весь той матеріал і всі ті форми, методи, інструменти, якими ми користувалися в онлайн, в офлайн-форматі, в онлайн-формат. Це перше. По-друге, другим таким дуже важливим пунктом у нас було це співпраця з батьками. Ми мали пояснити, навіщо це потрібно. Тому що більш за скептичних нас скептично були налаштовані батьки, тому що, ну, який онлайн-формат, що ви придумали взагалі. Але, знову ж таки, я дуже пишаюсь нашою командою, тому що нам все ж таки вдалося впевнити, що це важливо, що якщо ми зараз це не зробимо, то дуже діти будуть втрачати дуже важливий час і навички. І ми провели декілька сесій з батьками. Спочатку це була така установча сесія, ми пояснили, що це, навіщо. Потім ми зрозуміли, що не всі батьки взагалі готові і вміють користуватися платформою Zoom, тому що на цій платформі ми якраз і влаштували все наше навчання. Після цього був такий етап технічного навчання батьків. Тобто ми окремо зробили для них чат, наша адміністраторка з кимось в онлайн-форматі, в телефонному форматі, в телефонному і онлайн-форматі. Вона якраз розказувала покроково, розробила покрокову інструкцію, як це робити.
Потім в нас була онлайн така зустріч з нашими учнями. Ми також з ними зустрілись, пояснили, що тепер ми продовжуємо співпрацювати, але ось в такому форматі, дуже незвичному для всіх. І потім ми оголосили, що з понеділка в нас, ми так само йдемо до школи, але тільки в онлайн-форматі. Було дуже важко, правда, тому що деякі наші учні взагалі не розуміли, чому для того, щоб піти до школи, вони мали виконувати деякі дії. Тобто встати, поснідати, там, вмитися, вдягтися і вийти. Так, звичайно. А тут вони нібито все зробили, а тут вони сідають і все, нікуди не йдуть. Нічого не відбувається. Більш того, з монітора чомусь наші голоси там. Ну, тобто десь місяці два, мабуть, пішло декого навіть більше для того, щоб наші підлітки змогли адаптуватися. Але, в принципі, ми дуже вчасно і це зробили. Це, по-перше, а по-друге, ми все ж таки дуже детально розробили такий, знаєте, переход від офлайн до онлайну. І після кожного дня в нас ще було обговорення з командою, майже там по 2-3 години. Ми просто по кроках аналізували весь наш день, що так, що не так, які форми зайшли, які ні. Потім ми зрозуміли, що повністю від 9 до 2, наприклад, дуже важко дітям. І ми розбили цей формат. У нас були заняття, ну, там, наприклад, заняття офлайн, якісь заняття ми записували для того, щоб діти, яким було дуже важко висидіти такий довгий термін часу, вони просто в зручний для себе період могли просто переглядати це завдання. Тобто ви регулювали гнучки, так, у вас, так. Ми також стикнулися з тією проблемою, що в сім'ях, в деяких були діти, в сім'ї, верніше, були там братики, сестрички, які також навчались, і інколи це взагалі був один гаджет. Угу. І тобто ми якось також регулювали цей процес, що все ж таки батьки не стояли перед вибором, кого навчати. Ну, кому там надати. Батьки ще й працюють при цьому. Третій варіант були батьки, які працюють, є сестричка, братик, або братики, сестричка і сестричка. І ще, ну, тобто такі моменти. Але, знову ж таки, класно, що у нас дуже активно спрацювала наша психологиня в цей момент, і вона навіть з деякими сім'ями працювала окремо, пояснювала важливість, тому що інколи батьки все ж таки потреби дитини з інвалідністю ставили на трошки там, ну, туди трошки подалі, тому що там комусь до випускні екзамени, в когось робота, в когось проекти, але все ж таки пояснювали важливість, чому це має відбуватись регулярно. І такий наш теж виклик був зробити так, щоб це було регулярно. Ну, тобто не раз на тиждень, а регулярно, тому що така ось рутинність, вона якраз дає свій результат. І не можу сказати, що все це легко і класно було, але я дуже пишаюсь, знову ж таки, командою, що ми були налаштовані на цей процес, навіть не на результат, тому що, знову ж таки, працюючи з дітьми з комплексними порушеннями розвитку, ми розуміємо, навіщо ми це робимо, але ми не на результат, скоріше, працюємо, а ми насолоджуємось процесом, тому що в процесі дуже часто бувають, ми міняємо кінцевий результат. Ну, тобто, навіщо ми це робимо? Процес розвитку загалом, і це процес, да, такий, сталий, який завжди. Тому і це такий момент, тоді, коли ми рік тому ми починали, ми взагалі не розуміли, як це. Ну, тобто, коли ми говорили, що наші діти, ми його перейшли в онлайн формат, нас всі питали, як, що ви з ними робите, тому що у нас є діти, які взагалі, наприклад, не рухаються, так? І ми також разом з батьками говорили про те, що потрібно налаштувати так це навчання, щоб там або розмістити монітор, щоб дитині було зручно. Тобто, якщо дитина в лежачому положенні, то монітор має десь там або зверху, або збоку. Тобто бути, тут так. Теж треба було індивідуальні особливості, так, звичайно. Дитини. Ну, ти розповідаєш, і насправді мені одразу відгукується, що в принципі виклики плюс-мінус однакові, що всіх в загальноосвітньому навчальному закладі, що в інклюзивному класі, що в роботі з дітьми з комплексними порушеннями. Просто, можливо, є якісь індивідуальні речі, а і, можливо, десь вони там важче, десь трохи легше, але в принципі важко було, знову ж таки, всім, бо ніхто не міг уявити, як це буде. І в тому числі це теж про індивідуальність цього підходу до будь-якому випадку, до кожної дитини і до кожної ситуації в родині. Тобто ми говорили в попередніх сесіях, коли там різні матеріально-технічні забезпечення в сім'ї, різна кількість людей. Тобто це теж ці самі виклики, просто, ну, з деякими своїми поправки на вітер, да, умовно. Ти казала про форми, які зайшли, гарно спрацювали. Я думаю, що говорити про форми, які не зайшли, тут не зовсім доречно.
все ж таки, мабуть, цікаво саме, а що працює і з якими дітьми, і які є такі практичні поради вчителям, бо вчителі, які працюють з дітьми в інклюзивних класах, там переважно одиничні порушення, але це все одно складно, тому що є великий клас, а тут ще треба долучити одну, дві, три дитини зі своїми певними особливостями розвитку і, власне, якось з ними працювати. Особливо найбільше нам питання надходили з приводу інтелектуальних порушень, аутизму, от як затримати увагу, як не втратити дитину в цьому процесі, і при цьому, щоб не втратили інші діти, ну, тобто, от такі моменти. Які мабуть, я починаючи відповідати на це питання, почну з того, що в дитини має бути чіткий режим дня, до того, щоб вона розуміла, що за чим буде відбуватись. Тому що перехід в онлайн-формат – це великий стрес. Ну, тобто, в принципі, ми минулий рік, і навіть цей, мабуть, також, ми живемо глобально в стресі всі, і дорослі, і діти. Це відчувається на будь-якому нашому етапі. Так? Для того, щоб для дитини максимально це було комфортно, зрозуміло, безпечно, в неї має бути певний режим. Нам трошки пощастило, якщо так можна сказати, тому що ми наших підлітків і родини, з якими ми співпрацюємо, ми вже привчили до того, що основа основ – це режим, це така рутинність. Дитина має знати, що буде відбуватись кожного наступного моменту. Це якраз на питання, як, наприклад, дитину з РАС або дитину з інтелектуальними порушеннями можна долучити до цього навчального процесу. І коли в дитині вже виробити ось такі моменти, що вона знає, що за чим буде відбуватись, тоді вже, я не можу сказати, що це простіше, але на це можна робити такі, знаєш, як точки опору, що ось, наприклад, зараз у нас буде заняття, а після заняття в тебе там буде, наприклад, ти будеш відпочивати або ти можеш пограти. Тобто спочатку, це рутина, саме в роботі з нашої категорії дітей. Якщо ми говоримо про ці форми, методи, ми, правда, пробували всі, тому що ми не розуміли, які мають бути, тому що, взагалі інформації не було. Ми собі ось так придумали і вирішили, що воно або спрацює, або не спрацює. Знову ж таки, в основу всього ми ставили дитину і те, що їй має бути цікаво, зрозуміло, наскільки їй може, можливо, це буде зрозумілим. Ми максимально не переходили в якісь інші системи. Тобто у нас ранок починався так само, як і в школі офлайн. У нас починали зі старту, у нас була руханка, потім були заняття. Тобто ми все це ми проговорили тільки в форматі онлайн. Ми показували різні там фотографії, так само, як, наприклад, на колі офлайн ми кожного ранку вітаємось і говоримо, хто прийшов. Так само ми робили і це в режимі онлайн. Ми розробили картки, наприклад, для дітей «Так, ні». Так, якщо якісь питання, і для того, щоб дитина змогла наскільки швидко вона могла підреагувати, вона могла піднімати цю картку, так чи ні, наприклад. Сьогодні, наприклад, понеділок, так, і для того, щоб діти якось були включені, вони могли там показати цю картку. Це дуже класно спрацьовувала з дітьми з інтелектуальними порушеннями, з дітьми, які мають мовленнєві проблеми або невербальними. Для незрячих дітей ми розробили тактильні такі картки, наприклад, символи. Якщо, наприклад, там кружечок певної форми і на тактильне – це ні, а такі там квадратик або ще щось певної форми і кольору – це, наприклад, так. Тобто червоне – це було ні, зелене – так. Але для незрячих дітей це було ще і тактильно. Таким чином незрячі діти так само могли приймати участь, вони піднімали там ці картки. Для тих, хто не мог відповісти, взяти з великої синьої спастики, вони не могли застосувати ці картки, ми або вдягали, пропонували батькам, або вдягати браслети якісь там різнокольорові, або брати більш якісь там великі предмети, бо це був м'ячик, або кубик, для того, щоб дитина також була залучена. Вона так само з усіма відповідала на це питання. Дуже класно зайшли різні відео, коли наші куратори знімали маленькі відео, вони там або домашні завдання, і мені дуже... І коли там знайомі люди, да? Тобто на цих відео самі куратори були. Це знайомий голос, це знайомі якісь предмети, вони мали щось зробити, вони рухаються, вони щось роблять, вони щось пропонують. І мені дуже відгукнулося те, що батьки підтримали нас, бо в нас було ще домашнє завдання. І я думаю, боже, зараз батьки скажуть, ну яке домашнє завдання, у нас і так купа всього, але знову ж таки вони зрозуміли важливість, навіщо вони мають виконувати ці домашні завдання. І звіт про домашні завдання вони викладали там в групу для батьків, і таким чином інші батьки дивилися, що
виконуються, і в них це була мотивація, що ну, і раз вони вже зробили, ми маємо також виконати це домашнє завдання. І ну, разом з дітьми вони також його виконували. А яка була найбільш така мотивація? Ну, батьки, в принципі, зрозуміло, а яка, хоча теж тут, можливо, є коментар, а яка мотивація, от як мотивувати цих дітей було, в принципі, залучатись до процесу? Це було важко. Я не можу сказати, що то вони так всі відразу сіли, як зайчики, почали дивитись, відповідати. Перші тижні це було щось, ну, вони просто, ми собі казали, що ми наразі просто входимо в цей процес, адаптуємось. Вони мають зрозуміти взагалі, як це відбувається. Знову ж таки, ми не стільки працювали в ці дні на результат, скільки для того, ми працювали на те, щоб дитина взагалі адаптувалася саме для такої форми. В когось була істерика, в когось був крик, в когось хтось постійно там щось включав. Виключав, ніяк не мог зрозуміти, як це відбувається. Але потім вже ми знову ж таки в основу ставили ось цей рутинний підхід, так, коли це постійно, постійно, постійно. І вже за тиждень, ну, за 2-3 тижні вже більш спокійно стало на заняттях, вже діти почали включатись, вони вже почали розуміти, як це відповідати, як це говорити, наприклад, в мікрофон. Ми так само, наприклад, на форматі онлайн ми придумали таку форму роботи, як «Галдьош тайм». Це така Я нібито перерва, але перерва, коли всі разом. І це дуже спонтанно вийшло, що хтось показав свою кицьку, і ми такі, о, так це ж час. Ну, тобто, вони в школі не було такої можливості. А тут вони могли показати. Ну, так, да, заходження в індивідуальний простір. Так, і так було цікаво. І потім, взагалі, ми навіть такі, ну, умовне заняття з цього зробили. Це таке неформальне спілкування підлітків без батьків. В нас був куратор, ну, там, хтось дорослий, хто керував цим процесом, але це вони між собою, наскільки, знову ж таки, могли вони цим ну, застосувати, так, вони спілкувались, показували, хтось там показував лего, хтось складає, хтось там вирощував якісь там рослини, показав. І це було дуже цікаво, ну, такий новий досвід. Це одна з таких визначних парад була навіть там для команд в організації дистанційної роботи, типу, аля таких small talks, да, вони називаються, що, да, ну, ви там всі працюєте, ви всі там цим займаєтесь, навчаєтесь і так далі, але от, ну, важлива така трохи розрядка. Я так розумію, що для дітей це теж дуже важливо, особливо, коли, ну, от вони сидять вдома, це їхній простір, а тут начебто всі є, але нема, і оце входження в простір одне одного. Ну, і це дуже було цікаво також спостерігати, тому що і потім вже після онлайну ми цей досвід перенесли цього року, ну, в цей навчальний рік, ми також замість там перерви ми зробили «Галдьош тайм». Ну, ви вийшли в офлайн. Це було, в офлайні, знаєте? Так. З вересня ми вийшли в офлайн, і якраз цю форму ми також її забрали з собою в офлайн, тому що це дуже цікаво, коли вони спілкуються, намагаються грати, навіть тоді в онлайн-форматі ми почали з командою задумувати, що нам потрібно адаптувати ігри. Тому що нібито ми не працюємо, скажімо так, в академічному розумінні, ну, навчаємо, так? Але все ж таки ми про якісь там конкретні цілі би говорили. А тут ми подумали, а чому б нам не адаптувати ігри для дітей з комплексним порушенням розвитку? І саме в онлайн-форматі, саме на «Галдьош таймі» ми почали адаптувати різні ігри, там музикальні якісь, там у нас було, ну, тобто різні-різні. Там, їм дуже зайшли на диво, а-ля караоке ми такі розробили, так, і це також було дуже цікаво, тому що вони там, кожен готував свою улюблену мелодію, улюблену пісню, вони, ну, це було дуже класно. Круто. Так, про ігри ми говорили, да. Ну, ти казала, ти кілька разів повторила, мені дуже ця фраза імпонує, що націлені не на результат, а на процес. Все ж таки у нас в системі освіти загальноосвітній існує все одно процес оцінювання, і це питання, яке виникало, от у нас було вже в грудні і в січні, п'ять сесій вже відбулося, і майже на кожній було питання про навчання дітей з особливими освітніми потребами, і особливо питання оцінювання. Воно виникає постійно, повсякчас, і от переходом в дистанційний формат і змішаний формат, воно ще загострилось. І ми вже проводили кілька сесій з цього приводу загалом, але от тут в мене питання, мабуть, все одно, я розумію, це улюблене питання про оцінювання дітей з особливими освітніми потребами, та все ж таки це існує, цей процес, і от якісь поради в цьому напрямі, які можеш дати? Ну, мабуть, я нічого нового не скажу, тому що, знову ж таки, в нас, ну, ми, в принципі, глобально всі дуже націлені на результат, так? Ну, якщо
брати всю систему нашого навчання, ми маємо чомусь навчити, щось має досягти. Так, це все класно. Але інколи всі ці історії ми губимо найцінніше, це ми губимо саму дитину, яку ми навчаємо. Ну, тобто ми починаємо оцінювати її з точки зору, що вона не може, що вона може і якось там. І найголовніше, ми губимо це те, що дитина, в принципі, ми зараз говоримо про дитину з особливими освітніми потребами, особливо я говорю зараз про дітей з комплексними порушеннями розвитку, це якраз та історія, коли це такий дуже індивідуально орієнтований підхід. Дві дитини, які будуть мати індивідуальні програми розвитку, в них плюс-мінус будуть подібні там діагнози, якісь особливості поведінки, розвитку, але в них може бути ну просто різна абсолютно траєкторія розвитку і розуміння взагалі, що відбувається. І говорити про якусь там 12-бальну так, систему оцінювання саме дітей з комплексним порушенням розвитку, я вважаю, що це не дуже доречним, тому що це дуже індивідуальне. Тобто кожна дитина оцінюється індивідуально. Якщо ми беремо конкретну дитину, під неї завжди розробляється її індивідуальний план розвитку, куди там вносяться цілі, завдання і форми, методи, інструменти, все те, з чим працює або вчитель, або вчитель-асистент, або тютер, ну, тобто та людина, яка, ну, люди, які залучені в цей процес. І саме вони мають розробити ту систему оцінювання для конкретної дитини. Тобто, якщо ми говоримо взагалі, так, вони, скоріш за все, загальні якісь там рекомендації існують, але їх потрібно завжди адаптувати під конкретну дитину. І завжди, ну, я про це завжди наголошую, і в команді це в нас один із принципів роботи, принцип індивідуального підходу. І це якраз і про оцінювання. Тобто, от що оцінювати? Угу. Саме що? Результат, процес. Інколи буває, що результату може не бути, але дитина стільки доклала зусиль до цього процесу, що це теж результат. Що це вже великий, це вже результат, що дитина ну, стільки доклала цих зусиль, щоб там зробити кілька кроків там в сторону результату свого, розумієш? Ну, власне, в системі інклюзивної освіти, яка от реформується, да, і продовжує реформуватися, і існує ж ця індивідуальна програма так, розвитку, так, яку розробляє там разом команда ЄРЦ і школи, і тобто це все, в принципі, думаю, що в дистанційному і змішаному форматі ніхто не відміняв, да, і просто це треба, це, мабуть, про величезну гнучкість так. І отакий підхід саме до кожної дитини і от коригування постійно цієї програми. Ну, це, певно, виклик, тому що це, мабуть, більше роботи, збільшує обсяг роботи так. І постійне відслідковування, знову ж таки, ми ж не знаємо, да, тобто ми пірнаємо цей онлайн-світ, умовно, да, і не знаємо, а як, з чим ми випливемо і як. Але, ну, в принципі, ніхто не відміняв того, що було і раніше. І от якраз про ЄРЦ сама згадала, і у нас було питання від директорки ЄРЦ, надходило в попередніх запитаннях через форму. Я так розумію, що це виклик такий для всіх, завжди був впродовж минулого року, про організацію роботи команди. От це, певно, і для школи актуально, і для ЄРЦ, і для будь-якої установи. І от ти багато говорила теж про команду, і, можливо, поділишся якимось підходами, лайфхаками, труднощами, як ви їх долали саме в команді, бо я теж розумію, що робота з дітьми з особливостями розвитку і з комплексного порушення – це важко в принципі, а коли це перехід в дистанційний, взагалі незрозуміле, таку незрозуміле майбутнє, це теж ускладнює ще більше. Правда, ну, насамперед, робота команди – це, в принципі, і є основою того, який або процес, або результат буде у дитини, наприклад. Так? І дуже важливо ще на березі, як то кажуть, настільки чітко організувати всю роботу команди, щоб кожен член команди чітко знав, що він для чого і як він робить. І якщо щось йде не так, то що для цього потрібно. Я, знову ж таки, можу говорити саме з власного досвіду, як це відбувалося у нас. Не можу сказати, що, знову ж таки, все легко пішло, і всі там члени команди сказали: клас, Олесі, переходимо онлайн, так онлайн. Ніколи в житті ми це не зробили, звичайно. Завжди мріяли. Ми завжди мріяли попрацювати в онлайні. Звичайно, що це був виклик. Це був виклик і для мене, як для керівника, і для мене, як для спеціаліста. Але, в принципі, мені пощастило з тим, що всі члени нашої команди, вони, в принципі, розуміють, навіщо вони тут. Вони розуміють, навіщо вони сюди прийшли. Кожен з них, коли приходив, вони приходили і співбесіди, і розмови зі мною.
я чесно, відверто говорила, що не буде легко. Буде цікаво, незвично, буде дуже багато нового досвіду, але легко не буде. І це як і про фізичне, і про і моральне також. Тому що для того, щоб працювати з дітьми з особливостями розвитку, з дітьми з комплексними порушеннями розвитку, я вважаю, що потрібно дуже мати, насамперед, дуже велику емпатію мати для цього всього, для того, щоб це робити. Не робити, тому що там я спасу зараз мир, весь мир, я тут або... Ну, Боже, вони такі. А просто, щоб зрозуміти, що є дитина, є процес, і я в цей процес залучена для того, щоб конкретній дитині зробити там гідне просто її життя. Ось так. Ну, ну дати їй необхідні життєві навички. Так, так. І це по-перше, по-друге, ну, то, щоб кожен член команди чітко розумів, навіщо він тут. Ну, що він, що його вклад в роботу – це така маленька крапелька, з якої там якраз той океан і створюється. По-друге, в нас в команді існує, ми також до цього прийшли методом проб і ошибок, але ми дійшли до того, що минулого року, ще до карантину, ми ввели таку форму роботи, як супервізія. Угу. Я дуже дякую нашій психологіні, яка саме запропонувала цю роботу, в цю форму роботи для того, щоб підтримувати такі... Ну, дух команди. Не те, що дух команди, просто ми дуже багато, ми кожен день спілкуємося з дітьми, з їх батьками. Кожен день ми через себе дуже багато кількість емоцій пропускаємо. Як позитивних, як і негативних. І не в кожного члена нашої команди є там свій супервізор або можливість відвідувати психолога на постійній основі. І тоді ми зрозуміли, що нам потрібно, якщо в нас немає, ну, кожного з них немає, нам потрібно зробити щось в середині команди. І раз на два тижні в нас є обов'язковим супервізія, і це навіть не обговорюється, ну, тобто, я не знаю, карантин, онлайн, зум, все що вгодно, але кожен там кожен другий вторник, вівторок у нас є супервізія. І як це працює? Як це працює? Приходить ця команда, навіть ті члени команди, які не залучені до практичної роботи, не, ну, там, безпосередньо з дітьми або підлітками, або дорослими людьми, так, і як правило, від супервізії до супервізії завжди якась у нас виникає або проблема, або питання, або щось там, що потрібно обговорити, або проговорити, або якось це прожити. І вже готуючись до супервізії, вона вже, ну, наша психологиня, вона вже знає, що конкретно вона буде, що там в нас є, ну, болить нам всім, так? Або якась там історія з якимись нашими підопічними, або щось всередині колективу, якась загальна така атмосфера, або, в принципі, дуже такий напружений стан, і вона там різними формами це проговорює, ну, і працює разом з командою. Спочатку, знову ж таки, був великий супротив від команди. Ну, то, ну, тобто, вівторок, і онлайн. А, про супервізію. Ну, тобто, ну, я навіщо, да, ну, не потрібно. А хтось це сприймав просто як якусь там тусовку. Хтось як таку внеплановий корпоратив. Так, хтось як... Але потім, знову ж таки, коли вони пройшло кілька разів і зрозуміли цінність цього, що це те місце, де можна проговорити цю проблему, її можна поділитись. І коли, наприклад, хтось із команди ділився, інший казав, о, стоп, а я це про також про це думаю, але мені там соромно було сказати, наприклад. Або, ну, якщо я це скажу, така групова взаємодія, так, і воно почало працювати. І я дуже пишаюсь тим, що нам, наприклад, і під час карантину в онлайн-форматі ми змогли в онлайн-форматі також проводити, ну, тобто онлайн ці супервізії, і команди їх також чекали. Тобто це ще одна форма роботи. У нас є збори. Я там намагаюся не перегружати команду зборами, але у нас є там три такі завжди там це річні збори, тобто коли ми підводимо підсумок. У нас є збори на початку навчального року, тому, як правило, у нас долучаються нові члени команди, і це такі більш навчальна команда, об'єднувальний якийсь процес, але де ми також повторюємо нашу місію, наші принципи, навіщо ми, хто ми, для чого ми ділимося тим, що цікавого. І одне завжди десь середин року буває таке збір команди, коли ми такий невеличкий брейншторм робимо, ніби таку... Екстрасесію. Така, як нібито така візуально-екстрасесія, де також кожен може запропонувати щось, якусь або форму роботи, або якийсь інструмент, який потім ми також беремо в роботу. Таким чином кожен член команди розуміє, що він не просто там приходить від 9 там, до 6 працює, так? Але він щось вносить трошки більше, наприклад.
Ну, коли робота не просто робота. Так, коли робота не просто робота. Клас. Так. Дякую. Друзі, я нагадаю вам, що ми також чекаємо ваших питань. Можете писати їх в чаті трансляції, яку дивитесь, і нам передадуть їх всі, і ми постараємося з Олесею на них відповісти. А у мене ще було питання. Питання, і я зараз згадаю, яке. Да, мені трохи важко. Після наканального вийшла, і це трохи впливає на мозкову діяльність. Ми говорили, здається, про батьків, да, про комунікацію з батьками. От, мабуть, тут теж важливий момент. Можливо, зазначиш, що саме з батьками було найскладніше, що вдалося і як ефективно наладити цю роботу, тому що ми теж розуміємо, що батьки як можуть не працювати, так і працювати, і от ця вся взаємодія із дітьми, і їхня залученість, і коли дитина не може навчатися без батьків, наприклад, то як з цим впоралися? У нас дуже великий був виклад в тому питанні, що всі наші підопічні, наші діти саме зі школи, майже ніхто з них самостійно не міг би працювати в форматі онлайн під час саме дистанційного навчання, тому в нас така паралельно з тим, що ми там адаптували весь зміст роботи під онлайн-формат, ми вели велику таку дуже роботу підготовчу з батьками. Тому що ми розуміли, якщо ми не налаштуємо батьків, то, в принципі, нам не дуже вдасться вся ця історія. І, мабуть, нам пощастило, або ми вже з деякими батьками вже деякий час працюємо. Знаєш, коли кажуть, пощастило, за цим стоїть величезна робота до того. Так, тому, так, але якби... це така дуже, ну, правда, це ж не один рік роботи, так? Але я про те, що в нас батьки дуже-дуже такі... Ну, вони розуміють, навіщо це потрібно їм дітям, і скільки, ну, і вони готові ці зусилля наразі вкладати для того, щоб у дитини була можливість спілкуватися. Так, не можу сказати, що в нас завжди так було з батьками, але це, знову ж таки, вже пройшов якийсь проміжок часу, і дуже різні форми застосовували в роботі з батьками, але ось якраз, як і карантин, нам показав, що все ж таки вони не просто батьки, так, учасники процесу, вони стали нашими партнерами, і для мене це було дуже цінно. Це якраз, будь-що, якщо говорити, що позитивного приніс нам карантин, ми побачили, що батьки, майже всі батьки, з якими ми працюємо, вони наші партнери, тобто вони готові підставити своє плече для того, щоб ми працювали в команді. Тому що один з наших, знову ж таки, принципів роботи – це командний підхід. Коли ми працюємо не тільки, наприклад, працюємо ми і дитина, все. І всі інші взагалі виключений процес. Так, але ми так і працювали колись раніше. І зрозуміли, що дуже багато свого ресурсу на це втрачаємо, а результату немає ніякого. І тоді ми проаналізували це все і вирішили, ну, і зрозуміли, що ми не працюємо взагалі з батьками. І тоді батьки ми почали залучати різними формами. Для них ми створили, наприклад, для того, щоб батьки розуміли, що відбувається тут в школі в нас, ще до онлайн-формату ми створили щоденник зворотнього зв'язку. Там ми придумали, він також він був вже від батьків чи від для дітей? Батьків. Ага, для батьків, так, де куратори кожного дня записували, що сьогодні відбувалося. А, батькам, тобто батькам, куратори, так, так. Але завжди ми потім почали їх витягувати на зворотній зв'язок, давали або якісь поради, або ставили якісь питання, коли батьки не могли не відповісти просто на це, так? І таким чином рік-два, і ось тільки на третій рік цього року воно якось трошки вже пішло, але ми зрозуміли, що батьки читають ці щоденники, і вони дивляться, і вони розуміють, що відбувається. Тобто вони для них також було, коли ми сказали, що ми приходимо в онлайн-формат, і вони вже були, мабуть, морально готові, тому що для того, щоб не втратити оцей весь навчальний процес. І вони залучені до розвитку власної так. дитини. По суті, це перший момент. Другий момент – також, якщо працюємо там дитина, наша команда, дитина, батьки, ми дуже довго розкачували психологічну підтримку для батьків. Це був такий виклик для всіх нас. І ось минулого навчального року вона все ж таки в нас пішла. В нас запрацювала індивідуальна психологічна підтримка, де батьки співпрацюють безпосередньо з психологом один на один, та групові заняття для батьків. Така супервізія для батьків. Так, це така супервізія, але це такі, знаєш, місце, де вони, в принципі, можуть проговорити якісь проблеми. В принципі, коли вони зустрічаються, вони розуміють, що проблеми у всіх однакові. Але тільки там по різності складності, так? А глобально там вони, ну, всі, там, все, що стосується там їх дітей. Це якось дуже підтримує, коли розумієш, що твоя проблема не тільки так, твоя. Так, і вони така, знаєш, тусовочка по інтересам у них вийшла.
І це такий ще один момент. Тобто, коли ми переходили в онлайн, у нас вже була така база, на що ми можемо, чим ми можемо апелювати. Так, ну і плюс ми підготували батьків технічно, пояснили, як це робити. І, в принципі, ми потім кожного, я можу помилятися, але мені здається, що в самому початку ми навіть кожної неділі з батьками кожної п'ятниці зустрічалися в Zoom, щоб обговорити, що так, що ні, яка їм ще потрібна підтримка, тому що батьки опинилися в дуже складних ситуаціях, там у кожного свій рівень був і стресу. І, мабуть, це також спрацювало на руку, це, щоб батьки включилися в цю історію. Тобто, якось ось так, але це такий дуже комплексний був підхід. Ну, да, це точно б не спрацювало, якщо б ми сказали, так, друзі, завтра в 9.00 підключайтеся, з 9 там до 2 ми працюємо в онлайні. Вони б сказали, до побачення. Все. А так, ми вже до того була так, ми дуже так методично, скажімо так, не то, що підготовлювали, ми просто комплексно працювали, і воно, в принципі, і спрацювало. Ось на такий результат. Ну, це найбільше чую, насправді, від викладачів, вчителів, очільників навчальних закладів, що працює тоді, коли, по-перше, у вас є бекграунд якийсь напрацьований, навіть якщо у вас його не було, то просто збільшення комунікації і постійна її підтримка, і системна, не точкова, і коли ви постійно там от на зв'язку і розумієте, хто де, що, в якому статусі, то тоді воно працює краще. Так, це працює, і ще таки теж навіть зараз пригадала, що дуже важливо, ну, мені здається, ще взагалі дуже важливо батьків зробити своїми партнерами. Тобто, коли, ну, в нас же всіх одна мета, так? Батьки там хочуть, щоб дитині було гарно, і, в принципі, ми глобально теж хочемо, щоб кожній дитині було комфортно, було зрозуміло, так, для, ну, якось так. І навіть, і в нас був інцидент, наприклад, на початку, коли ми давали домашні завдання, деякі з батьків почалися такий супротив, і ми їх також розуміли, тому що там були ще інші діти, які мали виконувати домашні завдання, ще щось, і тоді ми зрозуміли, що ми якось, мабуть, не в тій формі даємо ці завдання, і ми їх трошки передивили, щоб це такий більш був як ну, щось таке фанове для батьків, не просто як обізаловка, ти маєш це зробити там, так, а просто ось таке включене, і ми передивили ці завдання і зробили так, щоб ці завдання виконувала вся родина. Тобто це таке ще з'єднання сім'ї, тому що я розумію, що таке онлайн-формат. Кожен в своєму гаджеті, і інколи навіть спілкуватись можна тільки за обідом там, або за вечерею. Так? І ми також це передивились і зробили так, наприклад, щоб якісь формати, домашка, наприклад, теж домашка. Передбачали взаємодію між сім'єю. Це було обов'язково. Так, да, це класно. Ну, це, мабуть, дуже корисно під час такого особливого становища, в якому ми всі опинились. У нас вже є одне запитання, а я ще хочу так натякнути з приводу запитань, які можна задавати. Кожен, хто там зараз дивиться і працює з дітьми з різними особливими освітніми потребами, можете подумати, які у вас складнощі були, наприклад, у залученні дітей, які навчаються в вашому класі до процесу навчання там, в дистанційному або змішаному форматі, і задати питання конкретно, можливо, по нозологіям, наприклад, або по порушенням, тому що оскільки Олеся і її команда мають досвід роботи з дітьми з комплексами, з дуже різними порушеннями, зможуть порадити певні суто практичні речі, що працює з тими чи іншими особливостями розвитку. Тому от це вам так подумати, або може поділитися своїми кейсами, що у вас, як у вас відбувалося, яким були труднощі, а ми спробуємо з цим допомогти. А питання у нас наступне, якраз про супервізію, про те, що ми говорили. Питання в тому, хто має право проводити таку супервізію от для команди. У нас це психолог, це наша психологиня, яка працює, так. А якщо це говорити там про школу, то я, мабуть, це може бути або якийсь залучений фахівець, так, або шкільний психолог, якщо в нього є можливість, ресурс і там досвід це проводити. Ну, от я теж, в принципі, так розумію, що це можуть бути шкільні психологи. Ну, або це, можливо, на рівні району, можливо, якось організовано, якщо є такий запит від шкіл. І у мене було питання, про це таке на позитивне русло, в принципі, драма, да? Я пам'ятаю просто, коли ми зустрілись там після цих місяців карантину, коли трошки послабили його і говорили, і це було одне з найбільших відкриттів, те, що дистанційна освіта дала не лише виклики в плані інклюзивності, а ще й можливості.
Можеш, будь ласка, розповісти, а що вам відкрила дистанційна форма? Ну, по-перше, для мене і мені особисто, і нашій всій команді, це те, що все можливо. Тобто, знову ж таки, повторюсь про те, що ми говорили з самого початку, що рік назад хтось нам сказав, що ми будемо працювати в онлайн-форматі. Ну, правда, це було б, так, розкажіть нам. Але зараз це працює. А другий, мабуть, такий дуже важливий відкриття наше, можемо сказати так, то що після того, як ми попрацювали 3-4 місяці, до травня місяця ми працювали в онлайн-форматі минулого року, ми зрозуміли, що це можливо, коли правильно відрегулювати весь цей процес, ми зрозуміли, що, в принципі, кордони не мають меж. І тоді в нас така... Красиво, кордони не мають меж. Так, спала ідея, що... А не зробити б нам таку якийсь проєкт, який би об'єднав дітей з усієї України, у яких немає можливості навчатись або спілкуватись. Тому що глобально, знову ж таки, ми не про академічний, саме наш формат навчання, який ми працюємо, це не настільки про академічні якісь знання, скільки про соціальні якісь, про соціалізацію дітей з комплексними порушеннями розвитку, про якісь такі базові штуки, які життєві навички, які мають опанувати будь-яка людина, незалежно від її діагнозу, так? І тоді нам прийшла така думка, я поділилася з колегою, і ми такі, ми спробуємо. Влітку ми це спробували в режимі такого онлайн-табору, і ми знайшли відгук дуже багатьох батьків з України, і не тільки, що це працює. І тоді ми всерйоз задумались над тим, щоб відкрити онлайн-школи. І цього року, я маю навчального року, в 2020 році, в вересні, ми відкрили онлайн-школу. Тобто паралельно у нас була школа наша офлайн в Києві, так, для дітей і підлітків з комплексними порушеннями розвитку. І паралельно ми відкрили цю школу, онлайн-школу для дітей і підлітків, з 10 до 16 років, з усієї України. З різних регіонів, так було? З різних регіонів, взагалі, взагалі з різних регіонів. Угу. В нас навіть є хлопець із... Бурятії, якщо я не пам'ятаю. Тобто, коли нас ще 9 ранку, в них вже 6 вечора. Тобто, і це хлопець з комплексним порушенням розвитку, він тотально незрячий, в нього і ще там декілька є особливостей розвитку. І так вийшло, що його мама про нас дізналася влітку, якраз коли ми робили оголошення, що ми запрошуємо всіх доєднатися до такого проєкту онлайн-формат, табір онлайн-формат. Вони спробували в таборі, їй дуже все сподобалось, і структура, і зміст, і як це відбувається. Але єдине, що наше навчання все відходить на Україні українською мовою, а хлопець російськомовною. Але все ж таки, мама сказала, що це не буде ніякої проблеми. І в нас, наприклад, наша кураторка, яка керує цей проєкт саме онлайн-формату, вона інколи дублює або завдання просто адаптує для цього хлопчика на російською мовою. Наразі в нас в цьому проєкті навчається 16 підлітків з усієї України і не тільки. І це вже дає свої результати, тому що деякі з них, на жаль, або і через свої особливості здоров'я, порушень, вони не мають змоги відвідувати на постійній основі якісь там навчальні заклади. В когось взагалі в тому регіоні, місці, де він мешкає, взагалі нічого такого немає, потрібно кудись їхати. То якраз ось наш формат – це доступ такий, до освіти. Так, і цей доступ до освіти, і це можливість спілкуватися. І так цікаво було спостерігати там перші тижні, і буквально сьогодні я також підключалася до онлайн-формату і дивилася, як вони вже між собою вміють спілкуватись. Так, спілкуватися дуже голосно сказано, але все ж таки вони взаємодіють, і це дуже класно. І дуже класно, коли там писали і батьки, писали про відгуки, ті зміни, які вони побачили. То тепер для нас це така карт-банш, тобто карти в руки, зелене світло, ми тепер будемо розвивати саме цей напрямок, саме онлайн навчання для дітей з комплексним порушенням розвитку. Це такий рік у нас зараз такий пілот, ми так і назвали, пілотний процес, пілотний проєкт, тому що там ми також є і виклики, є і свої складнощі. Складнощі в тому, що ми ніколи не бачили ні підлітків, ні батьків, з ким ми працюємо. Тобто, якщо Це повністю онлайн-формат. Це повністю онлайн. І, це правда складновато, але, в принципі, знову ж таки,
такі рутини, наш орієнтовний, рутиноорієнтовний підхід, він зробив свою справу, то будемо сподіватися, що ми це будемо розповсюджувати, і якщо є там когось зацікавленість, ми завжди готові поділитися цим досвідом. Так, це трохи розширює ракурс взагалі навчального процесу до, в принципі, життєвого, побутового життєвого ритму, життя і режиму. Це дуже крутий досвід, і такий, мабуть, унікальний в Україні в контексті інклюзивної освіти і доступу до освіти, і дистанційної освіти, коротше, тут все поєднано. У нас є ще пару питань. Тут таке питання про асистента-вчителя, які інструкції для роботи асистента-вчителя під час дистанційного навчання, бо викручуємось на інтуїції. Як людина, яка викручується на інтуїції, розкажи нам, будь ласка. Я розумію, що ти не дасть собі... Весь наш проєкт про всі процеси викручуємо на інтуїції, але все ж таки інтуїція – це класно, але має бути чітко сформована мета, хто, навіщо і для чого. Знову ж таки, якщо це асистент вчителя, асистент має чітко знати, що він має робити. Тобто він має це домовитись або з вчителем, або з вчителем. Тобто вони мають або поділити там якісь обов'язки і прописати собі прямо інструкцію, хто за що відповідає, наприклад. Ну і знову ж таки, хто навчає, хто адаптує. Так, і якщо це асистент вчителя, який якраз залучений для того, щоб допомогти дітям або дитині з особливими освітніми потребами, знову ж таки, трошки переміщуємо фокус з асистента вчителя на потреби дитини. Навіщо? Тобто цей асистент для того, щоб дитина була залучена в освітній процес. І вже від того відштовхуємось. Тобто тут немає якоїсь такої пігулки чарівної, ось так це працює. Тобто, знову ж таки, індивідуальний підхід, дивимось, навіщо, для кого і що потрібно робити. Асистент вчителя може, наприклад, там або спрощувати, або допомагати в процесі, наприклад, якщо там, залежно від того, якою програмою користується він при дистанційному навчанні. Якщо це програма Zoom, асистент вчителя може допомагати, наприклад, навіть технічно це інколи допомагає, коли вчитель веде урок, а асистент вчителя може там включати-виключати мікрофони, завантажувати слайди або в цей час там розподіляти дітей на групи, на кабінети в Zoom, в Zoom-програмі. Так? Також це, це дуже і допомагає, і так більш організовує цей процес для того, щоб знову ж таки був результат у дитини з особливими освітніми потребами. Ми от нещодавно дивилися БЕТ-конференцію, це міжнародна, вона цього року, це зазвичай велика виставка технологічна, це і конференція, зараз це все в онлайні, але там було гарно, звідти зробили матеріал, у нас на медіа, і там поради від вчителів-практиків також, і там було у кількох зустрічалися такі breakout rooms, вони їх називають, навіть в Zoom, там або в іншій системі, що вчитель бере кілька хвилин часу з дитиною, яка потребує індивідуального спілкування, уточнити щось, залучити, активувати і так далі. Я так думаю, що тут якраз от асистент вчителя може з цією ролью виконувати, якщо от вони проводять такі заняття для всього класу і треба залучати дітей з особливими освітніми потребами. А ще я думаю, що на сайті МОН також були поради, але ми це уточнимо і надійшли. Я точно знаю, що Наталя Гладких, якраз моя колега, керівниця інклюзивних проєктів нашої організації, в неї навіть, якщо я не помиляюсь, навіть був вебінар, де вона якраз розписувала, що має робити асистент вчителя під час дистанційного навчання. Я знаю, що це є в вільному доступі, можна просто передивитися цей вебінар. Там точно було прямо такий алгоритм, ось такий покрокова інструкція, що має конкретно кожен учасник процесу має робити. Це було про команду. Да, ми проводили це в травні. То я вже згадала, що це був наш вебінар, власне. Це було про командний підхід, власне, організацію роботи команди, і в тому числі кожну, хто за що відповідає і чим може займатися, і що прописати. І там було про асистента-вчителя. В травні місяці на початку, не згадаю, але можна пошукати. Це теж інформація є в вільному доступі. Я буквально недавно комусь ми пересилали посилання на цей вебінар. І там дуже чітко прописано так для себе, щоб просто орієнтуватись. Так, це абсолютно відкрито. Дякую тобі. Під кінець, як завжди, найскладніші питання пішли вже такі глибші, такі з більшими конкретними прикладами. Доброго дня! Які ви дали поради щодо дистанційної освіти дітей з важкими комплексними порушеннями, зокрема, глибока інтелектуальна недостатність? Дякую. Класне питання. Знову ж таки, переносимо фокус на конкретну дитину або на конкретних дітей. Тут мало мені вихідних якихось даних. Це дитина залучена в інклюзивний клас, чи це індивідуальне навчання, чи це групове навчання. Знову ж таки, як би не було, фокусуємось на дитині, на конкретній дитині. Що конкретно
вона зараз може робити. Я завжди говорю про те, що відштовхуватись від правила тут і зараз, ось на сьогодні, тут і зараз, який емоційний, психологічний стан дитини, який рівень розвитку, щоб зрозуміти саме те, що ми хочемо її навчити, і навіщо їй це. Угу. Тобто такі питання, на які я відповісти, на які дати від, якщо собі дати відповідь на це питання, тоді знову ж таки можна розробити чіткий план дій щодо навчання. Якщо ми говоримо про дітей з комплексними порушеннями розвитку, саме з важкою формою там інтелектуальної особливостей, так тут потрібно знову ж таки. Повторюсь, відштовхуватись від конкретної дитини. Яка задача стоїть перед вчителем? Навчити, чому навчити, щоб вона опанувала які навички? Елементарно це може бути для завдання для такої дитини, для того, просто щоб вона елементарно могла включати, виключати, наприклад. Ну, тобто, включити мікрофон, виключити мікрофон. Далі, якщо дитина вже опанує цей процес, далі можна давати наступне завдання, давати їй питання, на які вона може відповісти так чи ні. Якщо дитина невербальна, знову ж таки, підключити, наприклад, ну, ту форму, як ми, інструмент, ну, показувати картки, або якісь там предмети, яка б дитина також могла зрозуміти, що її розуміють. Дуже важливо, щоб дитина розуміла, що її розуміють. Якщо це не спрацьовує, може подивитись, трошки перелаштувати сам формат. Може, це буде більш трошки індивідуальна спочатку робота, а потім постійно, поступово дитину залучати до групової роботи з іншими дітьми, щоб їй було зрозуміло. Ну, тобто, така дуже покрокова, але дитина орієнтовна має бути такий підхід, відштовхуємося від такі дитини. Стратегія маленьких кроків, маленьких перемог. Обов'язково, тому що дітей з комплексним порушенням розвитку, в них, на жаль, вони їх завжди оцінюють з точки зору, вона не можуть. Навіть коли до нас там батьки приходять, або на консультації і починається. Ми завжди питаємо, розкажіть. Да, не і поїхали. Не можуть, не ходить. Не, я говорю, стоп. А давайте ми трошки з фокус зміємо, що вміє. І інколи, ну, там, деяких батьків, деяких спеціалістів, ну, так, в смислі, а так можна було? Тобто, трошки розглянути. Ну, так, якщо задати питання, що вміє, що може, що працює з дитиною. Тут виявляється, що в дитини дуже багато є сильних сторін. І саме ось на цих сильних сторонах можна якраз і, там, ну, і будувати це навчання. Наприклад, якщо дитина, там, вона ну, їй подобається щось роздивлятись, так, вона може на кілька хвилин, або секунд, або хвилин фокусувати свій погляд, то це вже така ага, якщо вона фокусує, я можу їй щось показати, а я під це показати, можу щось показати, щось сказати, або ще щось музикальне, або ми можемо ще якусь дію з нею зробити. І ось так покроково така історія, як ти сказала, маленьких кроків. Тобто, знову ж таки, сфокусуватись, на чому вона може, бо в кожної дитини є сильні сторони, їх просто треба знайти. Ну, і, власне, їх і розвивати. Так, так. Дякую тобі. І, мабуть, це буде останнє наше запитання, але таке важкеньке. Володимир Соломка запитує, як би ви організували онлайн заняття з ЛФК з дитиною з ДЦП, подвійна гемоплегія, да, вибачте, невербальна 5 років, майже не реагує на звернене мовлення, потребує пасивної гімнастики, відпрацювання навичків руху, перевертання, сідання, вставання. Дякую. Тут прямо фідної інформації. Клас! Конкретно, це да, чоловік, таке конкретне питання. Да. Це класне. По-перше, знову ж таки, якщо це ми говоримо про дистанційне навчання, потрібно навіть не стільки з дитиною працювати, скільки організувати батьків. А дитині 5 років, це маленька дитина, знову ж таки, це дошкільна, да. Так. Це все тільки через гру, через якісь фанові історії. Тобто це по-перше, але на що б я звернула по-перше увагу, це залучення батьків. Тому що дитина самостійно, звичайно, вона не зможе зробити, ну, мабуть, мені здається, все ж таки, що ніякої інструкції. Має бути поряд доросла дитина, це людина, це можуть бути батьки або асистент, т'ютер, там няня, хто завгодно, який буде їй допомагати. Тобто вчитель в цьому випадку, в конкретному, він, скоріше, як менеджер має бути. Він має чітко розписати, скільки хвилин вони займаються, як що будується цей урок, з чого починається. Обов'язково має бути початок заняття, кінець заняття. Мають бути якісь ритуали, яка дитина з цього, що відбувається за день. Ну, тому що дитина з комплексним порушенням розвитку інколи дуже багато чого відбувається за день. Кудись повели, щось зробили, сюди, туди, басейн, НФК. Ну, тобто вона має розуміти, що зараз це буде заняття, так?
так? І якийсь там, наприклад, дзвіночок, це початок заняття. Далі вчитель з нею там вітається, і далі він має, знову ж таки, в залежності від того, скільки хвилин триває це заняття, розписати, що за чим. Потім посадити перед собою або в зумі ту людину, яка буде працювати безпосередньо поряд з дитиною, проговорити це все, відразу підлаштувати якісь там обладнання, яке для цього буде потрібно, так, щось мотивуюче, що дитину буде мотивувати, і ось так покроково просто займатися і, скоріш так, менеджерити через екран ту людину, яка буде безпосередньо залучена до процесу. Я б ще такі відео, якщо б, ну, це за згоди батьків записувала, для того, щоб там проаналізувати, наприклад, або б давала домашку якусь, щоб, тому що там 30 хвилин ЛФК в день – це класно, але якщо це буде там ще там 20, там 10 хвилин ввечері там, або ще що, тобто, і результат може бути прошедшений. Ну, взагалі, певно, варто почати взагалі з того, щоб людина, яка поруч, знала, як працювати з дитиною. Ну, якщо ми говоримо про батьків, я завжди говорю, що батьки навчилися бути спеціалістами і там, педагогами, корекційними педагогами, так? Але краще за батьків ніхто не знає свою дитину. І в цьому випадку, знову ж таки, батьків потрібно перетворити на своїх партнерів. Тобто, ну, ми ж все заодно, так? І якщо ми налаштуємо цю, то така дуже, ну, такий виклик перед вчителем стоїть. І якщо ми налаштуємо цю роботу, то, в принципі, це вже половина роботи буде зроблена. Да, ну, це про педагогіку партнерства, яку ми всі говоримо, тому да. Це... Але вже потрібно її застосовувати, це працює, це факт. Ну, це все заради дітей, знову ж таки, про дитиноцентризм. Дякую. Я думаю, що це дуже важка тема, але водночас це те, з чим ми живемо і можемо працювати, і з тим, що може працювати. А якщо так резюмувати, у нас вже, в принципі, закінчується час, і начебто більше не надходить запитань. Але якщо вони у вас будуть, ви можете задавати їм нам їх далі, ми їх зберемо і потім видамо в письмовому вигляді відповіді. Якщо так підрезюмувати, мені здалося, що найважливіше це, ну, от, знову ж таки, робота з батьками, і в тому числі робота з психологом, наприклад, з батьками і з командою. І це все взаємодія, постійна комунікація. Це не налаштованість на результат, а скоріше на процес. І це прекрасно, тому що процес – це теж результат. Так. Якщо він вже почався і вже працює, це вже досягнення. І режим дня для дитини з особливо освітніми потребами, тому що тоді вона не перебуває в тому стресовому навантаженні, яке б її виривало повністю з навчального процесу. І це отакі прям якісь база, на якій можна далі щось розвивати, і цей самий процес запускати, і навчати, і якихось навіть результатів досягати. Ну і знову ж таки, це індивідуальний підхід в будь-якому випадку до дитини і до обставин, які склалися і в родині, і в школі, і так далі. От, Леся, дуже тобі дякую. Дякую. Дякую, друзі, що дивились нас. І ми зустрінемося наступної середи з ще однією темою, актуальною сьогодні для вчителів-батьків. Мене звати Наталя Каташинська, я координую роботу тренінгового центру Освіторії. Ми завжди теж відкриті до ваших запитів і пропозицій. Тому, якщо у вас є якісь прям зараз дуже актуальні теми, які вам хотілося розкрити, пишіть нам, і ми будемо старатися відповідати на ті виклики, запити і потреби, які у вас є. Всім до побачення і до зустрічі!